11.30, 13 березня. Хотів би доповісти про стан справ, який у нас за минулу добу. Ніч пройшла більш-менш спокійно. День тривоги. Ми вже на сирени і тривоги, я вже думаю, більшість не звертає уваги, але ж все одно потрібно ховатися в укриття. Ми також цілу ніч бігали туди-сюди, але ж тривоги є, нікуди вони не діваються. Є з напрямку там і Чорномор'я, і з інших напрямках літають ракети. Я думаю, вчора ви, хто мав можливість, наблюдали, що через місто пролітали ракети. Взагалі вчора на території Черкаської області було збито 4 ракети. Я вчора говорив про Золотоніжський район, також було в Чигиринському, Корсунському районі. ППО наше працює. В іншому стан справ нормально. Ми зараз займаємося гуманітарною допомогою. Сьогодні отримали першу гуманітарну допомогу з Західної України. Це із міста Чернівців, із міста Львова. Отримали і гігієнічні засоби, потім спальні мішки, одіяла, покривала. Отримали також харчові продукти, медикаменти. Зараз дівчата, волонтери і працівники виконавчого комітету розподілять їх. Частково ми, звичайно, передамо їх в гарячі точки, це, зокрема, і Харків, і Київ. Ну, вже подивимось, що там буде, але перша гуманітарна допомога отримала. Налагодили контакти про отримання гуманітарної допомоги з містом Чернівців і з містом Львів. Зараз будемо працювати, відпрацьовувати, як ми будемо звідти забирати допомогу. Можливо, є ідея в одного з депутатів міської ради створити такий хаб в центральній Україні, де ми будемо отримувати допомогу Західної України і перенаправляти туди, куди вона більш необхідно потребує. Тому працюємо і над цим питанням. Хотів би знову ж таки наголосити за комендантську годину. У нас була нарада щойно, більше як півтори години ми спілкувалися з комендантом, з командиром території міста Сміле, що з приводу комендантської години. Наголошую, з 20.00 до 6 години ранку комендантська година діє, не потрібно ходити по місту, не потрібно їздити по місту. Сьогодні прийнято рішення комендантом, що всі особи, які будуть затримані в комендантську годину, особливо особи чоловічої статі, які призовного віку, будуть всі отримувати повістку в військкомат і будуть доставлені в військкомат. Тому що одні й ті самі особи в більшості випадків ходять по місту і Ігнорують, по-перше, і, по-друге, заважають працювати комендатурі, тому що комендатура визначена для виявлення диверсійних груп. І комендатура просто розпиляється на те, щоб на одних і тих самих осіб, які в один і той самий час просто тиняються по місту, назву так. Тому сьогодні прийнято рішення узасточать, будуть затримані ці особи, будуть вручені повістки в військкомат і будуть доставлені в військкомат, поставлені на облік і відправлені на відповідну службу до Збройних сил України. З приводу руху автобусів. Сьогодні ми оприлюднимо в телеграм-каналі розклад руху, який буде діяти з 14 числа. Знову ж таки, прошу вибачення за те, що, можливо, розклад у нас відрізняється від мирного часу, тому що у нас задіяні, повторюсь, перевізники на доставки Збройних сил, на доставки людей з територіальної оборони. Ми задіємо максимально перевізників. З приводу доходять коментарі там в Телеграм і в інші в Фейсбук щодо сіл навколишніх, чи будуть автобуси, чи не будуть навколишніх сіл. Ну, по-перше, я відповідаю тільки за місто. По-друге, на ваші численні звернення ми поспілкувалися з районною державною адміністрацією. Автобуси сіл поки що тимчасово ходити не будуть. Тому, будь ласка, люди, які проживають в найближчих селах колишнього Смілянського району, самоорганізовуйтесь, якщо вам потрібно виїхати в місто. Автобуси ходити не будуть, тому що перший момент – це ми перевозимо військовослужбовців, другий момент – поки що технічно неможливо це робити. В іншому, у нас все гаразд, ми працюємо, настрій є, просування ворогу немає, ми готуємося зустріти його гідно і принагідно з хлопцями з територіальної оборони, з добровольчими батальйонами, проводимо щодня наради, не буду розповідати всі секрети, які ми там плануємо, але хлопці працюють і територіальна оборона, наш батальйон Черкаського району і добровольчі формування територіальної оборони, всі працюють спільно, контакт налагоджений, ми працюємо, я думаю, що ми обов'язково переможемо, але і на Черкащину ворог не зайде. Тому дякую всім, дякую смілянам за терпіння, дякую за допомогу волонтерам, смілянам, які постійно приносять продукти харчування, які постійно допомагають, які дівчата плетуть сітки в будинку культури. Всім, хто долучається до загальної нашої справи, до загальної нашої перемоги України, я всім дякую.
єдності нам, миру, перемоги обов'язково, гарного настрою. Весна попереду, я думаю, весною ми обов'язково переможемо. Тому слава Збройним силам і все буде Україна!